Алею висаджують у парку Тупільче. Люди тримають таблички із назвами своїх міст. Володимир Савін прийшов на акцію разом із сином. Вони приїхали з Ірпеня. Чоловік каже, садить дерево, щоб подякувати захисникам, завдяки яким його сім'я в безпеці. Багато в нашому місті постраждали, людям треба починати все спочатку. От, і для нас це означає як нове життя, що люди будуть квітнути, розцвітати знову, от, дякувати Богові і нашим воїнам. Кожне з 10 дерев присвячене одному місту, яке вистояло проти російських окупантів. 7-річна Злата Батицька садить дерево для Охтирки. Перше дерево, яке я посадила. А це наймолодший учасник акції – 6-місячний Мирослав з батьками. Сім'я приїхала з Миколаєва. Кажуть, вірять у перемогу і хочуть повернутися додому. А дерево садять, щоб віддячити волонтерам, які допомогли облаштуватися в Тернополі. Юний миколаєвець, так сказати, приїхав. Ми 3 місяці вже як виїхали з Миколаєва, коли вже почалося це все. От, і тут вже в нього... Далі проходить його дитинство тут, і жаль, звичайно, що бо залишилися в Миколаєві дідусь, бабуся, і так бавили, але ну що зробиш, надіємося на милість Божу, що Бог допоможе, дасть перемогу Україні, і повернемось в Миколаїв. До акції долучився і Віталій Журенко з Харкова. Каже, для нього це дерево – пам'ять про героїв, які захищають Україну. Насамперед, це люди, герої. Життя продовжується. Війна скінчиться, так, але ж ми повинні пам'ятати цих людей, які для нас творили все цей важкий час. Ініціювали висадження алеї Євангельські церкви Тернополя, які з початку війни допомагали вивозити людей з міст, де відбуваються бойові дії, розповів керівник благодійного фонду «Світло реформації» Іван Гонтар. На початку війни Євангельські церкви міста прийняли рішення допомагати людям. Особливо біженцям, переселенцям, які приїхали в наше місто. І до цього часу ми допомагаємо їм і продуктами, і житлом, і взагалі іншою психологічною допомогою. І ось один момент ми зрозуміли, що якось треба увіковічити цей час і саме тими містами-героями, які стали на захист нашої батьківщини, які наші збройні сили в цих містах, тероборона, самі жителі, їхній подвиг просто треба увіковічити. І дерево – це признак життя, тому це символ того, що воно буде продовжуватися. Соломія Струз, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.